Стартом шкільного екологічного року в підтримку компанії ООН «Мільярд дерев» стала посадка 28 березня 2007 року першого дерева у Німеччині. Вже 3 роки по тому мільйонне дерево там було висаджено 4 травня 2010 року. А ще народилася нова мета міжнародної компанії висадити на планеті до 2020 року трильйон, тобто 1000 мільярдів дерев. Доброслав свідомо долучається до цієї міжнародної та дуже важливої ініціативи, розповідає очільниця Доброслав Людмила Прокопечко. Кожного року ми там висаджуємо більше рослин, і в цьому році плануємо підключитись до всієї такої світової акції сьогодні, там скільки мільярд дерев, де хочуть посадити. Сьогодні під загрозою всі мешканці планети Земля. Ви бачите, ті пожежі страшні, Австралія недавно. Ми перед страшними загрозами і викликами стоїмо, якщо ми цього не зрозуміємо і не будемо намагатися це якось виправляти, а виправляти ми можемо тільки тим, що кожного року насаджують ще мільйони, тисячі. Кожен має знати, що він має посадити деревце, має не забруднювати річку, має почистити ставочок. Залучати до участі в екологічних акціях місцевих жителів у Доброславі намагаються завжди. От і проєкт «Доброславська рів'єра» по розчищенню берегів озера в СМТ показав високу зацікавленість доброславців. Обізнаність та свідомість громадян змінюються, розповідає Максим Калюжний, заступник Доброславського селищного голови з питань благоустрою та ЖКГ. Це питання болюче було для на початку. Ми прийшли сюди більше, в основному всі балки, всі були стихійні сміттєзвалища. Тому пріоритетом стало не просто прибрати сміття, а на тому місці, де прибрано сміття, зробити об'єкт благоустрою. Або парк, сквер, або дитячий майданчик. В цьому контексті допомагають не лише наочні результати з озеленення та доброустрою Доброслава, а й камери відеоспостереження. За словами Максима Калюжного, вони також сприяють екологічній відповідальності. На даний час люди вже зрозуміли, що це дійсно необхідно не тільки для них, наприклад, пенсіонерів, а для їхніх дітей, внуків, щоб до подальшому цей був розвиток. Тому зараз такі питання вже більш-менш урегульовані. Крім того, у нас на території СМТ Доброслав встановлено 58 камер відеоспостереження, де повністю у нас всі об'єкти знаходяться під постійним наглядом, і тому люди про це знають. Взагалі у Доброславі вдало реалізується програма з озеленення території, але є проблема поводження з твердими та побутовими відходами, коментує очільниця Доброслава Людмила Прокопечко. Ми сьогодні працюємо над тим, як би все-таки знову ж таки залучити до цієї роботи тих, хто вже має досвід роздільного збору і переробки сміття. Тому що, на жаль, у нас поки що тільки 2 види сміття є, це пластик. Але цього абсолютно недостатньо, тому що сьогодні ми маємо зберігати нашу планету і маємо навчитися робити так і жити так, як живе сьогодні цивілізований світ. Збір та перероблення побутових відходів – це виклик сьогодення. Разом зі зростанням відповідальності за екологічне майбутнє своєї малої батьківщини у Доброславі розпочинають велику мотиваційну інформаційну кампанію, говорить Людмила Прокопечко. Це дуже важливо не тільки для нас, уже і для нас, але й для прийдешніх поколінь, для тих дітей, наших внуків, правнуків, які ще будуть жити на цій землі, хотілося, щоб вони змогли на ній жити.